друзі, хочу вам показати ось таку стильну джинсову курточку для дівчинки від бренду Peppers. Вона йде з такого матеріалу з ефектом потертості, який зараз дуже стильний. Маємо ось такі довгі рукавчики і також на ось такі кнопочки їх можна розчіпнути. Другий так само, ось так. Маємо дві накладні кишеньки. Тут маємо ось такий класний діамантик і розчіпається також на ось такі кнопочки. Сама курточка має ось такий класний комірець і також розчіпається на зручні кнопочки. Це дуже зручно, адже швидко розчіпається, одягається. Всередині не маємо ніякої підкладки. Курточка дуже стильна і прикольна. Також вона дуже м'ягенька на дотик, адже це майже 100% бавовна. Щоб вдало обрати її розмір, обов'язково користуйтеся таблицею замірів на нашому сайті I Love Mommy Community. Бажаємо вам вдалої покупки!